Скороходи з усієї України з'їдуться до Івано-Франківська на зимовий чемпіонат зі спортивної ходьби. На старт вийдуть найкращі легкоатлети, які виборюватимуть нагороди у 7 вікових категоріях на 7 дистанціях. Змагатимуться чоловіки, жінки, молодь, юніори, юнаки та дівчата до 16 років. Спортивна ходьба відрізняється від інших видів легкоатлетики тим, що там фіксуються два правила. Це правило контакту з опорою, з землею, тобто спортсмени не повинні перейти на біг. І друге правило – це момент постановки ноги на землю, нога має бути виправленою до моменту вертикалі. Оці два правила є дуже важливими, за цим дивляться судді. На Прикарпаття приїде більше 200 спортсменів. Серед них і легкоатлетка з Івано-Франківська, рекордсменка України зі спортивної ходьби на 35 та 50 кілометрів Христина Юткіна. Ці змагання стануть відбірковими до Кубку Європи зі спортивної ходьби, який відбудеться у травні у литовському місті Алітус. Це є відбір на командний чемпіонат Європи, де формується команда по 4 чоловіка з кожної дистанції дорослої. Це на 20 кілометрів серед жінок і на 35 кілометрів серед жінок і чоловіків. Зимовий чемпіонат проходитиме з 23 по 24 березня. Траса буде пролягати по вулиці Незалежності на ділянці від кінотеатру «Космос» до перехрестя вулиць Мельника Франка. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».